почули все, що може допомогти вам визначитися. Та попри все, найцінніше на X-факторі – ваша неупередженість і добре серце. Якщо ви хочете, аби Діма співав у фіналі, телефонуйте 0900-902-008 або надсилайте смс із текстом 08 на номер 7766. Лінії для голосування відкриються наприкінці ефіру. Діма, завдання від суперника вже позаду, але попереду ще одна пісня, на яку, сподіваюся, лишилися сили. Побачимось. Це був Дмитро Бабак! Дякую!